коли кажуть, що до війни можна підготуватися, дивіться, ви можете підготуватися до весілля або до якихось інших речей. До війни ви не можете підготуватися. От я коли їхав, був дощ. І я звернув увагу, що Володимир Олександрович в білій сорочці, в костюмі. Він до вас каже Мічеславович? Він по... коли Мічеславович, коли Олексій Мічеславович. Так, а чого його не обмінюють, Медведчука? Чи він нікому не треба там? Після цього деморалізація всієї цієї агентури, вона просто була шалена. Підготовка почалася, от, особисто в мене, після 9 грудня 2019 року. Як нам порозумітися з ними? Ми 8 років з ними не жили. І що? Він завжди був для мене політиком, яких називають старшим в кімнаті. Часто мудрішим за інших, часто виваженішим і часто дуже відвертим в своїй реакції. Ті, хто хочуть його штрикнути, згадують ветеринарну освіту, нинішнього секретаря РНБО. Він відповідає: «Так, я знаю, що робити з тваринами». Ми зустрілися вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і поговорили про те, що з нами буде і що було. Перш за все, ключовим була ситуація, це коли Володимир Олександрович прийняв рішення, він його прийняв заздалегідь, що він має лишитися в Києві. Ви знали, що його просять поїхати? Я не то, що знав, дивіться, ми отримували, ну, перш за все, починаючи з жовтня місяця, до мого кабінету дуже багато було делегацій різних представників країн-партнерів, і вони в один голос сказали, що спроможності в війні з Російською Федерацією у нас немає, не існує. Вони на меті ставлять знищення військово-політичного керівництва нашої країни – раз. Концтабори для всіх патріотів – два. Фільтраційні табори, коли вони будуть на захоплених територіях – три. Оце, скажімо, три компоненти. 22 лютого в 19.10 ми отримали офіційний документ про те, що є небезпека президенту України. Я відразу вже його набрав, ми відразу зустрілися. От, я проінформував відповідний спосіб голову його особистої охорони, голову УДО, прем'єр-міністра, голову Служби безпеки, міністра внутрішніх справ. Тобто ми пройшли по всій процедурі. От, таких повідомлень... Вас повідомили наші чи вас повідомили закордонні? Давайте так скажемо, закордонні представники повідомляли нас через наші відповідні служби. Угу. От. І це відбувалося 6 разів за період, починаючи з 22-го, і крайнє повідомлення було 7 березня. Угу. 7 березня було крайнє повідомлення, і я це пов'язую з ситуацією. Ви пам'ятаєте, що 7 березня якраз літак Януковича був у Мінську, він з Внуково туди прилетів, в Білорусію. І в них була така, скажімо так, ну вони ж по своєму плану там працювали. І в них була, наскільки ми розуміємо, ситуація, коли Янукович або хтось інший мав би тут, скажімо так, з'явитися. От. Після 7 березня був крайній, скажімо так, період, коли вони наполягали на цьому. Президента це дуже дратувало. От. Вже після моєї другої, скажімо так, з ним розмови, він каже: «Мечславич, ну, блін, ну, припиняйте, я вже все розумію мене». Він до вас от, каже Мічеславович? Він по... коли Мічеславович, коли Олексій Мічеславович. Ну, мене прізвище, ім'я по батькові, скажімо так, от всім зрозуміло. І прізвище моє от, доволі цікаве. Вони, от, да, я просто згадав історію, звідки воно взялося. От раніше було такі цікаві речі. Так ось, я можу сказати, що... Але я не міг його не інформувати, тому що так само, ну, якщо ми отримуємо таку інформацію, я мав ставити його до відома. Ну і вже крайні там 5-6 повідомлення, я вже спілкувався безпосередньо з представниками його охорони. З особистої охорони, з УДО. Його це дуже дратувало, тому що я думаю, що і партнери, і не тільки партнери, росіяни дуже хотіли, щоб він поїхав з Києва. Це була фундаментально важлива річ, щоб він тут лишився. І для нас це було, ну, просто вкрай необхідно для всієї країни. Тому що тоді була б абсолютно інша ситуація. Дивіться, Олексій Мічеславович, бої точилися на вулицях Києва. А ви? А ваше життя? А що моє життя? Дивіться, мені 60 років.
Я саме старий, от, якщо так можна казати, член команди Володимира Олександровича. Тут же справа, дивіться, я дуже добре пам'ятаю 24-го, коли ми тут вже зібралися після того, як у президента з самого ранку, от, засідання, ну, умовно засідання, тому що всі були на ногах, оголосили, що приймаємо військовий стан, приймаємо мобілізацію, в Верховній Раді виступ, мій, скажімо так, голосування. Дуже добре пам'ятаю навіть до цього, коли 23-го ми оголосили надзвичайний стан і мала Верховна Рада проголосувати. І я пам'ятаю, коли зібралися в кабінеті голови Верховної Ради, перший раз депутати почали брати це рішення Ради нацбезпеки. Вони говорять, ну от, тут будуть певні обмеження, нам це не подобається. Я тоді сидів і думав, боже, люди, про що ви думаєте, про яке обмеження? На завтра, післязавтра вже буде війна. Ми завтра будемо з вами приймати зовсім інше рішення. Вони з першого не домовилися, і якщо я не помиляюсь, там на 15-ту годину призначили наступну зустріч. Це ви говорите про воєнний стан, коли запроваджували? Це я кажу про надзвичайний стан, який був... Про надзвичайний стан. 23-го. Я пам'ятаю, 23-го. Я тоді була дуже обурена, тому що в ефір прийшли депутати, які не проголосували. В 15 годин ми з ними спілкуємося, а я їм вже кажу, люди добрі, дивіться, ми завтра можемо з вами приймати зовсім вже інші жорсткі рішення. От. Ну, не всі розуміли той стан, який був у нас в країні на той час. Ну, так сталося, що на наступний день ми з ними побачились вже в залі. Вони вже був зовсім інший настрій, всі були напружені. Після всіх цих речей ми були тут, тому що в нас тут є певні свої процедури, які мають відбутися. І розписано, як хто має діяти. От, і, ну, так що було б тут, з вами? А що було б з вами? Ну, дивіться, це питання доволі воно... Ну, що розвідка коли, не повідомляла коли, про плани? Коли йде війна, угу. От, кожна людина в перший день, 2, 3, 4, 5, визначає свою поведінку. І дуже важливо, дуже спокійно, виважено от, відноситись до цих речей. Ви знаєте, що слово сполучення «багато» може не підходити, а дехто поїхав з Києва. Відразу, дехто поїхав там через день, через два, тому що було дійсно, скажімо так, от, лячно для них знаходитися. Справа в тому, що я не хочу ніяких бравад говорити. В житті все треба проходити. Це такі моменти, коли ти для себе визначаєш от, свою поведінку, чим ти маєш займатися і таке інше. А найстрашніший день чи ніч? 20, ну, мабуть, 26-го, 7-го. Дивіться, коли от через день, через два, коли були в Києві пусті вулиці повністю, от, а я тоді майже кожного дня відправлявся до Буданова, тому що там був такий центр ухвалення рішень. Ну, умовно кажучи, всі, хто був на горі, збиралися у Буданова. От, через декілька днів ми зрозуміли, що у нас провисає ситуація, пов'язана з координацією спецпідрозділів, які мають спецнавички. От, вони є там у Буданова, в Службі безпеки, в НАБУ, в інших інституціях, так званий спецназ. Він не координувався тоді. І тоді ми зібралися всі у Буданова, запросили всіх. От, і кажемо, що координацію буде здійснювати Буданов цього дійства. Всі підпорядковуються безпосередньо, скажімо так, от, в цьому центрі. Тому тоді, скажімо так, на Гастомель там окрема служба безпеки, спецназ відправляється, там інший спецназ окремо відправляється. Треба було обов'язково, щоб була координація. От, і цю координацію ми тоді, ну і взагалі я тоді на першому етапі, ну майже кожного дня з Кирилом спілкувалися, говорили. Потім вже менше, чому? Тому що я не прихильник того, щоб втручатися безпосередньо в роботу, і щоб кожен має займатися своєю справою. Коли ми все це налагодили, коли вже пішло, скажімо так, от, я став там менше з'являтися, тому що Кирил відповідально до всього відносився. От. Ну і коли вже гелікоптери він став відправляти на Маріуполь, от, я розумів, що ну, там, справа там, пішла. Дивіться, там все вже було відпрацьовано, і він в даному випадку він був молодець.
Ну, дивіться, з того, що зараз починає вже так вихлюпуватися на поверхню, та, тому що є публікації Washington Post, які описали власне от такі останні дні перед повномасштабним вторгненням, і вже з'ясувалося, що Єрмаку дзвонили, та і дзвонили кому там. Єрмаку, кому ще, і Резнікову, здається, дзвонили, та потім Кулєба розказав своє бачення, як там на нього в Вашингтоні дивилися, наче прощалися, та посол Мельник в Німеччині розказав, що йому давали взагалі 72 години, і так от, ну, добу, з таких... Добу, Мельнику давали добу. Мельнику добу давали. Да. І от з таких пазлів, ну, складається бачення того, як, чи вірили в нас наші партнери, чи не вірили. Скажіть, а ви знали до повномасштабного вторгнення, що ми залишимося один на один? 24-го я мав доволі довгу розмову з президентом. Я йому сказав: Володимир Олександрович, зараз нам навряд чи хтось допоможе. Наше завдання зараз вистояти перший тиждень-півтора, потім буде допомога. А потім, коли буде, скажімо так, от, подальші події, потім нам будуть більше допомагати. А розкажіть, зараз президент виступав в Мюнхені. Були такі овації. Стояв весь зал, його буквально купали в аплодисментах. І в результаті що? Ну, тоді зброї не було, тоді було просто... Ні, давайте, була зброя. На першому етапі, ви пам'ятаєте, у нас в лінгвістиці з'явилися три словосполучення. У нас з'явилися «Енлав», «Джевелін» і «Стінгер». Саме в такому порядку, скажімо так, вони до нас, «Джевелін», «Енлав» і «Стінгер» надходили. Чи було їх достатньо? Ну, для першого періоду, умовно кажучи, так, але це знаряддя, ну, крім стінгерів, так званого близького бою, це для знищення бронетехніки, скажімо так, от, в умовах вуличних боїв, в умовах таких, це не знаряддя, яке відпрацьовується, скажімо так, от, це не гармати, це не танки, ну, це трошки інша зброя. Їх трохи було. Але, звичайно, це було недостатньо з рахуванням всього тої лінії фронту, який у нас з вами 24-го вже з'явився, тому що напад був на всю країну з усіх боків. От. І я не приховую, що ми цього не очікували. Ми думали, так, війна буде, але ми не думали, що вона буде от в такому вигляді. От. Справа в тому, що ви її не можете спрогнозувати. Війну спрогнозувати неможливо, перше. Друге, коли кажуть, що до війни можна підготуватися, дивіться, ви можете підготуватися до весілля, або до якихось інших речей. До війни ви не можете підготуватися. І я поясню чому. Тому що ви не знаєте, яка буде поведінка людини, людей в цей час. Це оце і є то випробування, яке треба обов'язково пройти. Тому що кожна людина різна, у кожної людини свій психотип, і кожна людина по-різному реагує на ті чи інші речі. Це дуже важлива річ. От. І ось те, що все керівництво лишилося в Києві, те, що Київ не кинули на призволяще, це була перша така велика цеглина, скажімо так, от в ту будівлю, яка ми маємо називати майбутнє нашої перемоги. Це була дуже-дуже-дуже важлива річ. Те, що стосується світу, треба розуміти, що він цинічний, він прагматичний. От. І коли ми робимо ті чи інші, скажімо так, от, бажання, треба розуміти, що кожна країна має свої власні інтереси. Якщо це їх інтересам відповідає, то вона ставить знак плюс. Якщо це їх інтересам на даному періоді не відповідає, вони беруть якусь паузу. Я дуже добре пам'ятаю окрайну зустріч з представниками американського посольства. Якщо я не помиляюсь, вона відбувалася в період між 10 і 14 лютого. Вони вже покидали нашу країну. Я мав розмову з Кристиною, ми з нею поспілкувалися, вона на мене вже дивилася, як ми обнялися, вона на мене дивилася, в неї навіть чуть сльози на очах не з'явилися, як на людину, з якою вона спілкується крайній раз. От. Хоча я їм всім казав, що дивіться, по-перше, ми будемо боротися, по-друге, перемогти вона нас не зможе, тому що не розумієте про нашу зброю, яка є потаємна, але в нас всередині кожного українця, ми як у вільної людини, є потаємна зброя. От. Вони на це не звертали уваги, вони рахували танки до танків, ракети до ракет, самоліти, літаки до літаків, гелікоптери до літаків. Ну, в них була своя математика. Я їм пояснював, що внутрішній дух наш до свободи, боротьба за нашу землю, ну, це те, що у нас... От я їм коли казав, що у нас цвяхи, скажімо так, на дверях, на Західній Україні і в частині Центральної України ще були до
60-х років висіли у домівках, які були вздовж лісу. Вони питали, для чого? Я кажу, для того, щоб там вішати їжу, коли виходили лісні браття, вони могли взяти, знали, що майже в кожній хаті така їжа на ніч вивішувалася. Вони цього, ну, вони цього не проходили, вони цього не знали. От. Так от я можу сказати, коли вона повернулася в нашу країну, це було в травні місяці, ми мали з нею тут зустріч, вона сказала, що я вибачаюся, ми були неправі. От. Ми були неправі. Дивіться, справа, те, що вони не вірили, тому що, ну, дивіться, молодий президент, вони вважали недосвідченими. Хоча, як показало життя, от досвід, який дає от особливо такі складні речі, ви ж ніде його придбати не можете. От. Це життєвий досвід. От. Ну, і поведінка нашого президента, вона була просто перфектна. От. А коли Захід зрозумів, що він підключається? Підключається? Ну, це, мабуть... Ну, дивіться, я хочу сказати, коли почалася ця ж гаряча фаза, кожного двічі на день президент збирав обов'язково всіх, скажімо так, представників сектора безпеки і оборони. От. Ви фізично наживо збиралися? Хто був наживо, хто був, скажімо так, на підключенні. От. Але збиралися всі, проговорили, і питання було одне. Зброя і ще раз зброя. Всі, хто міг, скажімо так, от, в той час займатися, починаючи з міністра Кулеби, скажімо так, президент сам особисто дзвонив, кому тільки він не дзвонив, для того, щоб допоможи нам зброєю. Ви пам'ятаєте, що у нас були ситуації, коли ми просили ще до початку війни, ми просили, щоб нам на західні партнери, дуже активно ви просили. Дайте нам ПВО, і дайте, причому тут зараз дискусія, я не хочу зараз її піднімати, я хочу сказати, подякувати всім партнерам, які нам допомагають на сьогоднішній день в нашій боротьбі. От. Але ситуацію 94-го року я дуже добре пам'ятаю, я вважаю, що вони так само мають її пам'ятати. Ситуацію 94-го року, коли ми віддали свою ядерну зброю, коли ми віддали велику кількість ракет, саме Російська Федерація, яка виявилась країною агресором. Я вам скажу і нагадаю, що тоді навіть не так ми віддавали, як у нас просто забирали. Тому що от з того, що розповідав президент Кравчук колись, він каже, що я питаю, а де в нас отаке озброєння? Вони кажуть, а росіяни вивезли. Ніхто не питався особливо, вони просто вивозили і все. Була складна ситуація. І ще раз повертаючись до 21-го, мене вразило, коли я зайшов до президента. От я коли їхав, був дощ. От зранку, десь там без 15, без 25, був дощ. В кабінеті перший був Монастирський, йому там ближче, от, з своєї установи. І я звернув увагу, що Володимир Олександрович в білій сорочці, в костюмі, от, зробив перший дзвонок Джонсону, Борису Джонсону був перший дзвонок, десь біля 5:30, може, ну, так, самого ранку. От. Потім була війна. Потім була війна. От, всі, хто міг, от, я можу сказати, хто міг, той, от, все, от, мене таке відчуття, от, все, що було, все люди могли віддати, от, вони віддавали. Я дуже добре пам'ятаю, десь через 3 дні у мене є приятель, він сам з Алчевська, він був за кордоном якраз відряд, він мені телефонує і каже, Олексе, в мене там стоїть джип біля дому. А тоді всі потребували ці, як вони правильно звуться, ну, не просто джип, а з укріпленням попереду? Ні, задній відсік там, ну, ага. Да, класичний цей. І я кажу, ну добре, а він каже, я вже позвонив ключі у людини, яка на варті в будинку, і він просто, ну, люди віддавали все, що могли. От. Люди віддавали все, що могли. Ну, от ми такі, росіяни, вони ж зовсім інші, вони ж не. Я їм казав, що дивіться, ми з росіянами два різних народи. Ми абсолютно різні. Ксим Вячеславович, а коли все-таки відбулася, можливо, був якийсь такий переламний момент, коли там з Вашингтона подзвонили, або Борис Джонсонюк подзвонив і сказав, все, ми підключаємося. Ви переконали? Було таке виразне? Виразного не було, переконали весь нас. Ну, по-перше, я хочу сказати, що переконав наш народ. От, всі.
наш народ їх переконав. Вони цього не очікували. І коли вони бачать, що у нас є супротив, ви пам'ятаєте тоді, коли були вже емоційні такі речі, то там тиждень ми тримаємося, два тижні ми тримаємося. От. І потім степ-степ-степ-степ воно пішло. Але з самого початку це було так само озброєння, дуже добре пам'ятаю, це було таке, умовно кажучи, легке озброєння. Це були автомати, це були там, ну, це не було важке озброєння, яке нам було вкрай вже на той час необхідно. От. Ну, скажіть, от вже кілька місяців тому стало зрозуміло, що німецька розвідка знала, що, наприклад, відбувається в Бучі, як там розстріли відбуваються, як мирних людей, цивільних вбивають на вулицях. Я підозрюю, що інші розвідки розуміли, що відбувається там в Бучі, в Ірпені і в Гостомелі, та? Або в цих селах під Києвом. Ну, дивіться, інформація з цих населених пунктів, не тільки з них, знаходила кожного, навіть слово сполучення дня воно не підходить, тому що інформація знаходила кожної години, кожної хвилини. От мене телефону вистачало буквально там на 2-3 години, скажімо так, його треба було ставити обов'язково, він постійно був от, на зарядці, тому що кількість інформації, яка йшла в перші дні, вона була просто шалена. От. Те, що стосується поведінки росіян, на превеликий жаль, от, ну, це їх природна річ. От в чому справа. І коли ми кажемо, чи могли б вони себе поводити по-іншому, ні, ну вони так себе поводять постійно. От згадайте, як вони себе поводили в Чечні. От. Для мене просто дивно, коли чеченський народ це все вибачив їм. От. Вони не мають права такого робити, тому що вони по законах, які є у цього народу, от, вони мають обов'язково помститися за це. Вони чекають. Я зустрічалася з чеченською діаспорою в Німеччині. Там все пам'ятають і чекають, очевидно, на нас. На нагоди. На нас вони чекають. Ми тому що ми хотіли, багатьом допоможемо. Знаєте, ми в перші там буквально 2-3 тижні, коли мене ще пускали на телебачення, була така ситуація, коли ми дуже сподівалися, що грузини будуть більш активно визволяти свою землю, коли ми вважали, що Молдова має, скажімо так, от врешті-решт вирішити питання, от, ну це були такі, знаєте, були надії, які не справдилися. От. Кожна нація визначає самостійно, як вона буде себе поводити. Ми свої вибори зробили, і він у нас, я ще та вважаю, що він є історично природний. Тому що якщо б ми погодились на інші речі, ну тоді от вони б не зупинялися ніде. І те, що вони казали оце про концтабори, про фільтраційні табори, от, воно б було б скрізь по всій нашій країні, і вони б поводили себе вкрай зухвало. Усіх би містах, куди б вони зайшли. Україна розпочала таку активну антитютюнову кампанію в Криму. Я з цього приводу хочу вас повеселити, тому що мені люди написали з Криму сьогодні. У них оголосили повітряну тривогу і оголосили українською мовою. І вони там всі, звичайно, кажуть, що ми розуміємо повітряна тривога, але наче свято. Тому що звучить вона українською мовою. Не знаю, там, хто кнопки переплутав в Криму, але справді пролунало українською мовою попередження про повітряну тривогу. Те, що ми нарешті почали визволяти Крим, скажу так, це узгоджено, наприклад, з Лондоном, з Вашингтоном, з Берліном, з Варшавою? Давайте так, ми не маємо узгоджувати звільнення наших територій. Якщо мова йшла про незастосування на певних етапах знаряддя, які ми отримали від Сполучених Штатів по об'єктах на території Російської Федерації, це трошечки інша справа. От, Крим ніколи не був, скажімо так, починаючи з першого періоду Російської Федерації, це наша земля, яку вони окупували в лютому 2014 року. От. Але я хотів би тут сказати про дещо інше. Знаєте, коли зараз от дивишся на всі ці речі, коли ти аналізуєш всі процеси, на превеликий жаль, війна ж наша з Російською Федерацією, вона почалася доволі давно. І це навіть не в 2008 році, я в одному історію сказав, що я вважав, що війна почалася в 2008 році, а потім, коли я починав згадувати, як відбувалися певні події,
перша війна з Російською Федерацією у нас почалася в 2004 році, от, коли вони почали, скажімо так, от, втручатися в нашу Конституцію. І мені шкода, що 8 грудня 2004 року тодішні депутати от, зухвало поміняли Конституцію. От. Вони тоді проголосували закон 22-22, коли позбавили повноважень президента от, на той час, який обирався, пам'ятаєте, в який складний період. І тоді була, от, тоді був, вони вважали, що це компроміс. От. Сьогодні я можу сказати, що це була державна зрада от, тих депутатів, які на той час от, за вказівкою Путіна, Медведчука і компанії втрутилися в нашу Конституцію. Ми не маємо права до наших фундаментальних речей, до Конституції так відноситись. Потім було друге втручання, потім було третє втручання, і мало хто знає, що 21 лютого 2014 року, коли вже були розстріли, масовані розстріли на Майдані, депутати так само втрутились в Конституцію і в антиконституційний спосіб її змінили. От. Чи були ці домовленості політиків, от, чи було щось інше, от, але ще раз знову, що Конституцію ми не маємо справа чіпати. От, і коли були так звані Харківські угоди, коли було порушення Конституції, всі люди, які голосували за ці Харківські угоди, вони є людьми, які, я не знаю, чи свідомо, чи не свідомо, вони втрутились в Конституцію. Тому що термін перебування Чорноморського флоту – це була норма нашої Конституції, коли записали, що до 17-го року, а потім вони збільшили на 25 років до 42-го року, вони втрутились в Конституцію в антиконституційний спосіб. Чи можна міняти Конституцію? Можна, але для цього є процедура. Там перше голосування, висновок Конституційного суду, друге голосування, 300 голосів. Вони на це не звертали уваги. У нас дуже часто політики приймають ті чи інші рішення із кон'юнктури сьогодні на сьогодні. А якщо ви державники, якщо ви державні люди, то ви маєте розуміння, що ви маєте наперед дивитися, до яких наслідків все це приведе. Взагалі, от війна з Російською Федерацією – це наслідки от, нашого керування країною за всі ці роки. Як би це не було, скажімо так, от нам прикро говорити, але це так і є. Ми от постійно коливалися то до, умовно кажучи, то до білих, то до червоних, і така була собі ситуація. А коли ми вже визначили в Конституції, що НАТО – то є наша норма Конституції, членство Євросоюзі – це норма нашої Конституції, я можу сказати, що мало хто очікував, що під час війни Євросоюз прийме таке рішення, і дуже вдячний всім, хто над цим працював, перш за все президент, от, пані Стефанішина, ну, мало хто знає, як це було важко от, в ті часи, коли не спали, коли це була така, знаєте, ну, от, ну, життя зараз кожного з них висіло на волосині, як і кожного з нас. Зрозуміло. І проштовхувати шлях ще в Євросоюз, ну, звичайно, треба в таких було, умовах. Треба ж було ще відпрацьовувати, так. Треба було робити дуже багато речей. От, і коли все це відбулося, знаєте, ну це... Це історія. От зараз там певні закиди, скажімо так, зараз там починає щось там з'ясовувати. Дивіться, я хочу, щоб ми з вами розуміли, що для того, щоб ви побачили велике, треба трошечки відійти. От пройде певний час, ми з вами тоді все побачимо, скажімо так, наскільки були вірні ті чи інші речі. А коли ми, от, до речі, я втратив от, за цей час, я втратив зіл, я зараз майже, скажімо так, дуже погано бачу, тому що і кількість документів, і постійний телефон в день, вночі, зранку, скажімо так, от я в кожного своя плата. Але я вже заріклася, навіть глядачам сказала, що я буду робити операцію, тому що мені дуже некомфортно постійно збільшувати шрифт, і піду і зроблю обов'язково. Хай тільки оце переможемо от. І буде. Коли кажуть, що чоловіки не плачуть, я можу сказати, що я під час війни плакав. От, я плакав, коли я був в Чернігові. От, я плакав, коли я був в Бучі. От, це було буквально на день-два після от, звільнення, те, що я там бачив. І я ніколи не роблю селфі, в мене немає там зазвичай там фотографи, камери, таке інше. Я постійно їжджу самостійно, в мене немає ніякого такого супроводу. От. І там був, я потім вже дізнався, там, коли я був в Бучі,
там була людина, Женя Спірін, він журналіст, він з Луганська, він мене там побачив. От, я знакоме обличчя побачив, чи він то був, чи він, я, потім він вже мені сказав, що це був він. Тоді треба було, це треба було бачити на власні очі, для того, щоб розуміти. От, коли я був в Харкові, так само було дуже сумно, в мене донька навчалася в Харкові. От, і коли я там зустрівся, поїхав туди з мером, з головою адміністрації, от, тому що в перші дні Харків був так само дуже-дуже важливий. У нас от в перші дні Київ і Харків – це були фундаментально важливі, скажімо так, речі. Тому що у них захоплення Харкова стоїть, скажімо так, от, у росіян на порядку денному. Вони там постійно, скажімо так, оці удари, тому що це ж була перша столиця наша, от, місто Харків. А правда, що от колишній глава СБУ Харківщини розповідає, що всі були готові з вищого керівництва прийняти росіян? Ну, мені складно зараз, знаєте, зараз мені складно говорити, хто був готовий, хто не був готовий приймати. Я можу сказати, що от в ці дні є визначальна ситуація. А коли ви в Харкові були, Олексій Мічеславович? Я був в 20-х числах березня. Березня, так. Угу. 20-х числах березня. Те, що стосується, я не хочу зараз говорити, але в мене в перші дні були такі чоловічі розмови. Я розмовляв з одним із голів обласних державних адміністрацій. Його не було на робочому місці, а у нас наради, от ми в перший день проводили на 9 ранку, на 12, на 15. Ми селектор проводили з усіми головами обласних державних адміністрацій і президент. Ну, ми мали тримати, розуміти, де що відбувається. Да? От, і коли ми не побачили одного, я його набрав, кажу, ви де, колега? І ну, вися, інколи треба привести в чувство. Людина, знаєте, може десь... От. Лаялися ви, да? Ну, знаєте, допомогти, прийти, якими словами прийти, ви допомагали. Прийти, скажімо так. От, а президент лається? Прошу? Президент лається? Відверто? Ага. Інколи так. Серйозно? Ні, ну дивися, він тільки про між своїх. І тільки по роботі. Між своїх. Да. У нього 37 мільйонів своїх. Може собі дозволити. І тільки по... Ну, дивіться, він так само людина. Дивіться, це емоції. І ви не можете постійно бути в якійсь шуфляді, скажімо так, і, знаєте, так, на... Застібнути він людина. На музики. Йому вкрай важко. Дивіться, от я, от в мене крім президента, мене ще вразила його дружина. От під час війни мене вразила його дружина от, поведінкою, ставленням, ну і от все, що робить Стрижнева Олена, Єлена. Ну, це просто, знаєте, це неймовірно. От, в неї ж діти, в неї ж, скажімо так, ну це вкрай складна річ. От. Хочу вас повернути все-таки до Криму і спитати, всі ж говорять, коли? Коли, Олексій Мічеславович, буде удар по мосту? Ну, дивіться, коли перервуть артилерію? Я постійно від решти відрізняюсь тим, що я кажу, що дивіться, у нас є Збройні Сили, у нас є Верховний Головнокомандуючий, є Головнокомандуючий, які чітко розуміють, коли, де, що має статися. І якщо цього не відбувається, значить є дві речі. Або ще ми не маємо таких спроможностей, або та стратегія, яка обрана, скажімо так, поки що не на часі. Олексій Мічеславович, а Валерій Федорович, він радиться от з вами, з Будановим. Були такі наради, коли ви, Залужний, коли ви радилися, як чинити? Він, ну, взагалі, йому треба поради, чи я він ухвалює самостійно? Є Верховний Головнокомандуючий Збройних Сил, це президент нашої країни. Є ставка Верховного Головнокомандуюча. От, всі би дуже хотіли, щоб це було якесь публічне, щоб це було, дивіться, відбуваються ставки. Там дуже гарячі є, скажімо так, от моменти, я вам відверто можу сказати. Крім засідання ставки, відбуваються наради за присутності, скажімо так, от, представників сектора безпеки і оборони, включно, скажімо так, от, з генералом Залужним. Володимир Олександрович знає по ім'я, по батькові всіх генералів, які у нас є на фронті, які командують, скажімо так, крупною,
крупними частинами, скажімо так. От. І спілкування із сирськими, і з іншими генералами відбувається, ну я не можу сказати, майже щодня, але 2-3-4 рази на тиждень це відбувається в обов'язковому порядку. От. І президента постійно, скажімо так, на зв'язку. От. Я хочу, щоб ви з вами розуміли. І друга річ. Питання втручання в роботу. От, це є неприпустимим речами, але мати контроль над ситуацією, розуміти, де що відбувається, і якщо комусь треба якась, ну, слово сполучення, порада, наскільки тут воно коректне, я не можу сказати, але розуміти стан справ і що треба зробити, щоб стало краще. У президента це, як знаєте, він тримає руку на цьому гарячому, скажімо так, от кожного дня. От це стосується не тільки Залужного, це стосується всіх речей, от, які у нас відбуваються. Я можу сказати, що уявляйте собі, коли був затриманий, ну спочатку зник Медведчук, да? А потім, коли він був затриманий. От, ну, уявляйте собі, якщо б ми не затримали цю людину, якщо б наша контррозвідка не відпрацювала бездоганно. От, я не хочу зараз подробиці, але ну, це було... От, так, а чого його не обмінюють, Медведчука? Чи він нікому не треба там? Мені складно сказати, кому він потрібен, от, тому що ж надії, зобов'язання, може якісь інші ще речі, уявляєте? От, і от коли закиди, зараз хтось починає говорити, там, що ми не готувалися до війни, а скажіть, будь ласка, а взагалі одною з головних фігур представників Російської Федерації, публічних, от, відправити під арешт, от, надягнути на нього, скажімо так, от, хай електронні, но умовні кайданки. Це не підготовка. Дивіться, я можу сказати, після цього деморалізація всієї цієї агентури, вона просто була шалена. Вони просто всі були тут в шоці, кажуть, як самого Медведчука, це ж недоторкана людина, це ж кум Путіна. Як взагалі таке можливо було? Ви пам'ятаєте, тут тоді приймалися рішення, Володимир Олександрович тоді в кабінеті в себе, я пам'ятаю, було перед засіданням були такі речі, коли дві людини знали, що буде відбуватися на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Тому що це були дуже чутливі питання, і для того, щоб не було ніякого впливу, для того, щоб не було ніяких речей. У нас перше засідання взагалі відбувалося таким, ну, було... Обмеженим складом? Не то, що обмеженим складом, ну, це була така собі, скажімо така операція, тому що ми дуже, ну, ми хвилювалися, як воно пройде. А потім вже пішло-поїхало, і, повірте, підготовка почалася, от, особисто в мене, після 9 грудня 2019 року. Угу. Після того, як Володимир Олександрович не погодився на ті умови, які росіяни запропонували в Парижі, от, умовний, скажімо так, Мінськ-3, ну, давайте умовно так скажемо, він каже, та ні, ну, послухайте. От, я зрозумів, що буде гаряче. Угу. І воно так було. А що? Вже через місяць, коли росіяни в Тегерані збили наш літак, от, я не виключаю, що це було таке, знаєте, перше повідомлення. Якщо так можна сказати. І припустимо, Донецька і Луганська області з українським прапором. А як нам налагоджувати стосунки? Не допустимо, а так і буде. Азовці, Олексій Мячеславович, болюча що тема. З ними? За політичний вибір рано чи пізно треба відповідати. Сидять в в'язниці, в Верховній Раді мають працювати. Ми ж без цього нікуди. Що війна дуже багатьох розставляє на свої місця. Їм треба просто пити воду. Так, і... хто буде пити кров? Нас. Нам дадуть бути сильними? На всі землі. А це від нас залежить. Про олігархів. Це ви зачепили. Може бути бідний олігарх? Бідний олігарх? Да. Оксиморон. О, бачите. А може хтось із них після цієї війни стане бідним? Ви по Кривоносу хотіли щось? Так, да, дуже сильно хотіла, тому що повзе зрада, і ну, про це треба говорити, як на мене. Дивіться, оцей от керівник Харківської СБУ, колишній Дудін, та, значить, він написав пост, і тут же є реакція на цей пост. І от людина пише, в началі війни армія на Харківщині під командуванням Сирського відкинула орків майже до кордону. Відразу ж його перевели до відносно мирної Полтавщини. Нестеренко продовжив дії Сирського і був переведений до Сум. Харків'яни на собі почули наслідки. Орки повернули собі частину відвойованих територій. Зараз їх арта добряче дістає до міста. На Миколаївщині Марченко, який відбив орків і пішов в наступ, теж швиденько
забрали, і Миколаїв теж обстрілюють, вже і магічні сеанси Кіма не допомагають. Я думаю, все стало на свої місця. Ну і він, і ця людина пише так само і з Кривоносом. Як тільки Кривонос, значить, чомусь допоміг, то, значить, Кривоноса відсувають і пана генерала відверто цькують. Як ви це бачите? Ну давайте по Сирському. Я хочу сказати, що він з першого дня був тут на обороні Києва. От, і безпосередньо процесами, які стосуються Києва, керував на той час генерал Сирський, дуже поважна людина. От, і я ще раз можу, що я не втручаюся, але коли ми з ним спілкувалися от в ці якраз самі складні часи, була операція, яка була названа в Вашингтон-Пост «Водолаз». От ми якраз спільно займалися от цією людиною, яку дали прізвище «Водолаз». От, і перше, до кого ми тоді поїхали безпосередньо в штаб і спілкувалися, це був Сирський, тому що це була вкрай важлива річ, те, що стосується оборони Києва. Потім були долучені, скажімо так, інші підрозділи, і я можу сказати, що ця операція, яку блискуче провели наші спецслужби, вона зіграла одну із фундаментальних речей, те, що стосується оборони Києва. От. Те, що стосується Сирський? Ну ні, дивіться, він зараз відповідає за дуже важливий, скажімо так, от напрямок, в тому числі і за Харків. Не знаю, чого ви вирішили, що він відповідає, скажімо так, от за всі той напрямок, от який є у нас на той території. Так, от, ніхто звідки не перебрав. Те, що стосується пана Кривоноса, я би не хотів. Ну, по-перше, він у нас тут займався «Укроборонпромом», наскільки я розумію, скажімо так, це був спадок від Петра Олексійовича. Більш того, я хочу, щоб ви розуміли, він був прикомандирований від Міністерства оборони, куди він і був відправлений, скажімо так, після того, як він тут перебував. Апарат Ради нацбезпеки і оборони принципово не керує «Укроборонпромом». Це не наше повноваження. Ми не хочемо, щоб у нас тут були, я перепрошую, свої свинарчуки або якісь інші. У нас інша функція, у нас інші завдання. В «Укроборонпромі» є керівництво, спочатку було одне, зараз інше. Вони мають займатися, вони мають відповідати за цей свій напрямок. Те, що стосується безпосередньо аеропорта Жуляни, так я можу точно сказати, те, що я точно знаю, що там з першого дня були наші прикордонники, їх там було 100 осіб, там був окремий підрозділ, скажімо так, спецпідрозділ прикордонників, 30 осіб, от, дозор прикордонників, 70 прикордонників, які безпосередньо знаходились там. І чому зараз вважається, що саме ця людина там чимось займалася, я не можу от, цього, скажімо так, коментувати, тому що там були військові, які є на службі. А чому ДБР службі тоді має претензії саме до генерала, ну, дивіться, Кривоноса? Це ж треба спитати у ДБР, що у них там за претензії, чи вони там займаються, які вони, що вони йому там закидають. Тобто я дуже спокійно до цього ставлю, ще раз наголошую. Це те, що стосується, скажімо так, всій оборони міста Києва. Ви пам'ятаєте, що в перші дні президент призначив представника апарату Ради нацбезпеки і оборони займатися, скажімо так, міста Києва. І тут дуже багато було, скажімо так, от таких речей, про які зараз ще зарано говорити. Повірте, Київ був під максимальним контролем. Під максимальним контролем. І ще раз, от в цій залі, в якій ми зараз з вами спілкуємося, за два тижні до війни от, були всі комбати от, територіальної оборони міста Києва. Вони сиділи отут, де ми з вами зараз знаходимося. Був мер міста от, Віталій Кличко, був його заступник, якщо я не помиляюсь, по-моєму, на прізвище Кріщенка, який займається в нього саме цими речами. Поліцейський. Да. І ми саме в цьому залі ми проговорювали те, що стосується, скажімо так, от, ну, Арестович з вами вступив в суперечку, тому що те, що він розповідає, не виглядає те, як Київ був під повним контролем. Він говорить про те, що були такі дні, і перші дні, коли він думав, що все, і на Банковій вже точилися, і диверсійні групи ходили. Арестович – це хто? Олексій Мячеславович, я знаю, цей ваш прийом. Ні, я, ну, знаю, ви просто кажете, ви його зі смішком колись ні, пройшли. Ні, дивіться, ви кажете Арестович, дивіться, я не знаю, в мене Арестович не працює, я не знаю цю людину, я його бачив 2-3 рази в житті. От, дивіться, він може говорити все, що завгодно. Я точно розумію, як воно відбувалося, як воно було. От я з першого дня, з 24 лютого, з 4:30 я знаходився в центрі Києва. Я не покидав Київ, я єдине, що коли виїжджав, скажімо так, от ті міста, які я відвідував, без камер, без Фейгіних, без нікого, скажімо так. Дивіться, давайте будемо відповідальними. Коли кажуть, що тут був якийсь безлад, то такого не було.
От. Чи були диверсійні групи? Так, були. Чи були, скажімо так, от, ліквідації диверсійних груп? Були. Так це ж війна, друзі. А що ви хотіли? Якщо вони хотіли за 3-4-5 днів захопити нашу столицю, так а ви думали, що тут? От. Квіти, це вони хотіли, щоб у них були квіти, але Сирський він відправляв квіти, у нас були піони. Я дуже добре пам'ятаю назву всіх, скажімо так, от, наших артилерійських установок. Піони ми їм відправляли, всім загарбниками йшли. А зараз, дивіться, зараз давати, після певного періоду давати якісь, скажімо так, от, оцінки, от, ну, знаєте, це, як на мене, не зовсім є коректно. От. Я можу, ще раз наголошую, що якщо хтось вважає, що ви можете 100% підготуватися до війни, то це зовсім не відповідає дійсності. Ви не можете розуміти, хто як буде себе поводити. І це, ну, це дуже складна річ, і це на рівні складних процесів. Повертаючись до генерала Кривоноса, вам виглядає це як те, що, ну, людину просто заганяють за те, що він дозволяє собі критику влади? Дивіться, ми на Кривонос взагалі, скажімо так, от я, ну, що я маю про нього говорити? От. Ну, що я маю говорити про Кривоноса? Дивіться, він тут перебував певний час, от, питався займатися питаннями керування чи не керування, я не знаю, як там Укроборонпрома. У нас таких функцій немає. Він відправився в війська. Ви питаєтеся до тих людей. От потім, наскільки я розумію, він за станом здоров'я пішов зараз. Ну, я дивіться, мене Кривонос, ну, дивіться, у мене, повірте, в мене є набагато складніше питання. Просто хочеться теж зрозуміти, які на сьогоднішній там, день, скажімо, хто так, говорить є. Правду, хто говорить от, неправду. Розумієте, не, якщо дивіться. Людина говорить, що там вона займалася впорядкуванням територіальної оборони, якраз це перша людина, яка територіальна оборони де? Ну, я так розумію, в країні. Тобто це перша людина, яка взагалі, ну, придумала, вигадала, як займатися. Це вигадувати нічого не треба, все вигадано, як казав класик, до нас. От, є закон про територіальну оборону, є чітко розписано, хто чим згідно цим законом займається. Я хочу, щоб ми з вами свідомо розуміли, що керівник територіальної оборони в місті Києві – це Віталій Кличко за посадою. От, в містах, скажімо так, от, в обласних центрах – це голова обласної, скажімо так, адміністрації, зараз обласної військової адміністрації. В них є от, начальник штабу, от, який безпосередньо у них там є чітке розуміння, хто чим має займатися. До чого тут Кривонос, я не знаю. Дивіться. От, ще раз хочу, у мене немає ніякого бажання, скажімо так, припускатися. Таких прізвищ, дивіться, у мене по житті таких прізвищ дуже багато. От, давайте, там, я не знаю, до кого, там, ми ж можемо за багатьох говорити. Дивіться, якщо він вважає, що нічого страшного немає, от, оцих, що він правий, так, ну, і буде собі правий. От. У нас дуже багато починають репетувати, ще заздалегідь, ще нічого не трапилося, а вже кричать. Дивіться, після подій... Він вважає, що президент Зеленський особисто усунув його від керування обороноздатністю аеропорту Жуляни. Що Володимир Олександрович тільки спить і бачить, що якусь зробити шкоду Кривоносу? Ну, повірте, я думаю, що він і не згадував би його жодного разу. Не знаю, чому так, така увага от, до пана Кривоноса. При всій повазі, колеги, я ж не проти, генерали воювали, всім шана. От, ну, дивіться, зараз інша ситуація. Зараз всі, хто хотів воювати, вони знайшли можливість піти і воювати. Я тоді хотіла вас спитати... Ключове слово сполучене – воювати. Чи ви говорите, що ви зустрічалися з Будановим дуже часто, а в мене до вас питання, чи він розповідав вам про дані розвідки, про плани щодо встановлення перехідної влади в столиці України? І, зокрема, чи були на прикметі росіян депутати з чинного складу Верховної Ради? Я можу сказати, що ті дані, які володіє наша розвідка, і володіла наша розвідка, от, починаючи з певного періоду, вони були абсолютно високоякісними. Більш того, у нас були дані, яких не було у наших партнерів, я це так само можу сказати. Більш того, у нас є одна розвідка, одна із закритих наших розвідників, які робила, ну, просто феноменальну роботу, пройде час, скажімо так, от, і ми зможемо про це з вами говорити. Ну, давайте так, щоб було зрозуміло. Ми вели кадирівські підрозділи, починаючи ще за півтора місяця до війни. Ми кожного дня знали, що відбувається в кадирівському підрозділі,
хто там чим займається, причому не тільки там, скажімо так, умовно кажучи, в якийсь там хтось щось передав. Ми мали все те, що стосується відеосупроводу, все те, що стосується аудіосупроводу. Ми розуміли, про що говорить безпосередньо Кадиров з цими хлопцями, які були, скажімо так, от, відряджені для виконання цих завдань. Наша розвідка працює, скажімо так, от, ну, просто бездоганно. Те, що стосується інформації по депутатам, які є на сьогоднішній день, то я можу сказати, що дуже багато питань, от, ну, ви знаєте, не тільки до депутатів, які всі раді, які були до цього. От, просто багато прізвищ ми не знаємо, тих людей, з якими відпрацювала наша контррозвідка. І ще раз наголошую, пройде час, ви дізнаєтесь дуже багато. Не тільки ви, а все суспільство дізнається. Це будуть мери, були і мери, і народні депутати, і багато інших людей, прізвища яких були на усіх на екранах. Тобто до тих, хто зараз в Верховній Раді сидить, голосує чемно, до тих питань немає у українській? Сидять в в'язниці, в Верховній Раді мають працювати. От, те, що стосується окремих особистостей, от, давайте почекаємо. Олексій Мічеславович, ви такий спойлер даєте, але я розумію, що людям треба давати надію, знаєте, але, ну, виникають і питання. Людям, які скоїли... Ні, нашим людям треба давати надію, тому що в нас дуже багато запитань, дивіться, так? Дивіться, наші люди, от, вони абсолютно розумні, от, і вони розуміють, про що йдеться мова. І ми їх не можемо, от, якщо хтось вважає, що наш народ можна обманути, можна щось йому підсунути, не те, що відповідає дійсності, то це не так. Він дуже розумний і він дуже кмітливий, і він розуміє, про що йдеться мова. Йому не треба нічого розтлумачити, він кому хоче сам розтлумачить. І якщо будуть необхідність приймати ті чи інші рішення, от, то повірте, народ знає, може, набагато більше, ніж знаємо ми з вами. Мене на одному з інтерв'ю запитали, а чи буду я запрошувати на право на владу Бойка і Шуфрича? А як би ви відповіли на це запитання от на моєму місці? Дивіться, я можу сказати, що вони ж є заручники свого вибору. Вони ж свідомо обрали Російську Федерацію як страна, яка є їх, скажімо так, от партнером, яка вони ж постійно кажуть, що от Росія, там, брати так. І таке інше. Ну, це свідомо їх політичний вибір. За політичний вибір рано чи пізно треба відповідати. От. Я, от, дивіться, от зі мною ніхто з росіян точно розмовляти не буде, тому що моя позиція, вона була зафіксована ще з 94-го року, коли я прийшов, скажімо так, от молодим хлопцем, мені тоді було 31, в ту політику, в якій я цього часу, скажімо так, знаходжусь. От. Я не їздив жодного разу до Москви, да, з кимось там зустрічатися. Але ми з ними ділили одне приміщення, ми дихали з ними одним повітрям, з цими людьми. А от що зараз? Ну, дивіться, щонайменше політична відповідальність. Я вважаю, що ті люди, які були в ОПЗЖ, ті, які підтримували Росію, вони не мають права, принаймні морального, продовжити знаходитися в українській політиці. Це щонайменше, от, що я можу сказати. А коли це вони стане? Вони мають просто звідти піти. Коли це буде піти. Формалізовано? Отаке бачення там вас, дивіться, як секретаря РНБО. Ну, я хочу ще не як секретаря РНБО, а як людини, як громадянина, якщо б ми зараз з вами про це говорили. Тому що, ну, я би дуже хотів, щоб наші депутати от, більш уважно до цього ставились. Тому що це не можна, скажімо так, от вибачати. Ми свого часу, коли вибачили Харківські угоди, от, я дуже добре пам'ятаю, які були бійки на той час, скажімо так, от, в парламенті. От, ми маємо сьогодні наслідки. Треба розуміти, що ми як нація, ми маємо бути дорослими. Олексій Мічеславович, ви ж знаєте, що дорослою. Ця фракція сама не піде. Ну, треба якесь державне рішення, державницьке, я б сказала. Ну, давайте побачимо. Ну, давайте побачимо. Давайте побачимо, як це буде відбуватися. Я хочу сказати, у нас на сьогоднішній день дуже багато хлопців і дівчат зайняті боротьбою, виборюють нашу незалежність, виборюють нашу свободу на фронті. Я хочу подивитися, як вони, коли вони повернуться з фронту, як вони будуть їм дивитися в очі. Чи буде у них взагалі спроможність і можливість дивитися їм в очі. От. А вони мають право спитати. Тому що вони на сьогоднішній день кладуть своє життя.
для того, щоб жили ми, для того, щоб жили наші діти, жили наші онуки. І щоб не було цієї клятої війни. Вони віддають саме дороге, що в них є. І чи мають вони право запитати у таких, як ви сказали? Я вважаю, що мають. Ви чи задоволені? Чи запитають вони? Я вважаю, що запитають. Якщо це не зробить хтось інший. Запитають, просто ж не хочеться доводити до радикалізму. Можна було б це якимось законом кожен має думати. Провести. Кожен має думати. Ви знаєте, я позиція те, що стосується позаживого, я взагалі вважаю, що їм нема чого робити в Верховній Раді. Вони можуть тихо, спокійно взяти, піти, тим паче, що вони там у нас, як ці гусі постійно мігрують, скажімо так, Монако, що у них там ще, я знаю. От, я там не був, тому не знаю. Чи задоволені ви роллю українських політиків, яких вважали проросійськими? Зокрема, таких мерів, як, наприклад, Труханов або, наприклад, Вілкул? Знаєте, Володимир Олександрович, коли ми з ним спілкувалися от на цю тему, він каже, що війна показує, скажімо так, позицію. От війна показує позицію. І коли Вілкул показав позицію, коли Труханов показав позицію, ну це позиція, скажімо так. От, це дуже важливо розуміти. Одна справа, коли ви в певний період часу, от, певні процеси, а інша справа, коли ви вже на передовій. От, а один і другий, ви знаєте, що обстрілюють Одесу, от, там, де Вілку, там взагалі гаряче. Це позиція, це не де там воду п'ють в Чехії, там, де Бойко зараз. А Бойко зараз в Чехії? Карлово Вари, чи як воно там називається? Карлово Вари, він зараз в Чехії? Це позиція. Якщо б він був, скажімо так, от, на місці Вілкова, ну тоді б так само була б позиція, розумієте? От. Ще раз наголошую, що війна дуже багатьох розставляє на свої місця. От, і поведінка під час війни, ну і взагалі все, що відбувається в цей час, от вкрай важливо. Внутрішня видова боротьба, у мене ще таке питання. Якою ви бачите, яким ви бачите ескіз політичний України в майбутньому? Як завжди, стракати, от, ну дивіться, ми ж без цього нікуди. Ну, Бойко п'є воду і далі в Карлових Варах, ну, я розумію, думаю, що правильно? Ну, треба просто пити воду. Так. І а все. Хто залишається у нас, якщо одні п'ють воду? Слухайте, їх багато. Хто буде пити кров? Та їх буду послухати. Ну, це буде зараз, дивіться, зараз буде дуже... Справа в чому, куди ми підемо? Ми підемо, скажімо так, в контекст економічного розвитку країни, знаходження свого місця, скажімо так, в світі, де ми маємо, скажімо так, бути з точки зору нашого економічного розвитку, або ми підемо, скажімо так, в з'ясування, скажімо так, а до чого от, ми ближче? З минулим, ну, це вже наше суспільство після війни, воно має визначитись. От, ви ж дивіться, що відбувалося, умовно кажучи, до 24 лютого цього року? От, одна частина вважала, що це має бути Російська Федерація, одна частина вважала Російську Федерацію, інша частина вважала, скажімо так, Євросоюз. Тут справа в тому, що нам треба визначитися в своєму місці от, в світі. От, раз і назавжди. І оце наше хитання, скажімо так, воно давало дуже-дуже таку слабку позицію нас як країни. От, я думаю, що після цієї війни, після нашої перемоги буде зовсім інша річ. Більш того, я вважаю, що буде новий альянс. До речі, я можу сказати, що ми передали з апарату Ради безпеки і оборони свої пропозиції, те, що наробили наші фахівці. У нас є проєкт, який умовно назвою Synergy. От, ми передали і президенту України, Міністерство закордонних справ, наше бачення, як ми бачимо безпекову ситуацію, яка має бути в нашій країні, скажімо так, найближчим майбутнім. Тому що будуть після цієї війни будуть нові союзи, буде нова, буде ми ще не усвідомлюємо собі, все, що відбувається у нас, це зміна буде нас. Нам дадуть бути сильними на всій землі. А це від нас залежить. Це від нас залежить, скажімо так, от тому що ми це право бути сильними вибороли. От, і якщо хтось не буде з нами погоджуватися, або не буде з нас брати до уваги, ми маємо право голосно нам заявити. Нам дадуть будувати патронні заводи, оборонні заводи, а не так, як в 90-х різали на метал танки і літаки. Те, що стосується от, той досвід, який ми маємо, такий досвід не має жодна країна в світі. Жодна країна в світі на сьогоднішній день сучасного досвіду війни немає. Ми розуміємо, як треба робити. Більш того, я думаю, що у нас сьогодні кількість людей, які свідомі того, як треба будувати державу, тому що давайте будемо відвертими. Ми до
певного періоду часу знаходились в так званій кланово-олігархічній моделі економічного розвитку нашої країни, яка впливала на наш розвиток, коли купувалися депутати, купувалися міністри, купувалися рішення, купувалися посади. Це є неприпустимим. От якщо ми надалі будемо продовжувати жити в такій же, скажімо так, системі координат, то з нами дійсно ніхто не буде рахуватися. Але якщо ми це змінимо, і зараз ми на такому етапі, коли це треба обов'язково буде зробити, у нас буде зовсім інша країна. Про олігархів. Це ви зачепили. Тому я вас питаю. Щось давно про них ніхто не чув, і ми з вами їх не обговорювали. Там всі живі, здорові, родичі Гарбузові. А чому вони от під час цієї війни, до речі, обрали тишу? Як вони допомагають фронту? Чи втручаються вони в політичні процеси зараз? Чи їх видко взагалі? Я хочу сказати, після того, як був прийнятий закон про олігархів, він вже з першого дня зробив дуже-дуже важливу роботу. По-перше, суспільство про них стало говорити публічно. Ви пам'ятаєте, до цього часу навіть самого свого сполученого олігарха, воно звучало якось там утаємничено, це була якась група людей, яка була заможна, таке інше. А зараз після війни, після прийняття закону і зараз під час цієї війни, я думаю, що дуже багато із них є внутрішнє усвідомлення взагалі дуже багатьох процесів. От під час війни люди ж аналізують дуже багато речей. Ви когось бачили з них від початку війни? Так. Серйозно? Ну, послухайте, я точно знаю тих олігархів, які на жодний день не виїхали з нашої країни. Я знаю тих, які мандрують туди-сюди, туди-сюди. От. Є такі, дивіться, хто як допомагає, хто чим займається, хто що вирішує, це згодом буде всім відомо. От. І хто чим займався, і хто виїхав заздалегідь, завдяки тому, що їх може про хтось інформував, що треба вже час виїжджати. От. Не треба тут зупинятися. Чому вголос не говорять? Тому що напад скромності чи все ж таки певні заходи безпеки щодо себе? Тут можуть бути різні речі. Знаєте, тут же ж може бути бідний олігарх? Бідний олігарх? Да. Оксиморон. От, бачите. А може хтось із них після цієї війни стане бідним? Ну, на трошки стане. Ну, хто знає, може не на трошки. От. Тож, дивіться, ми от в ці часи дуже багато піднімається, скажімо, таких речей, які до цього часу не піднімалися. От питання подвійного громадянства, наявності, скажімо так, декілька паспортів. Якщо у людини там 2, 3, 4 паспорти, скажімо так, тоді в мене питання, він громадянин якої країни первинно являється. А хіба це важливо, коли людина займається обороною міста? Дивіться, я можу сказати, що це важливо в інших питаннях. Це ж не сором. От. Але тоді скажіть, що у мене 2 паспорти. Ну так сталося. От. Ну, не треба нічого. Дивіться, я хочу сказати, що ви знаєте, я вам колись вже казав, що існує такий закон кішки. От. Ми з вами на цю тему вже говорили. От. Так я от можу сказати, в сучасному світі ви нічого приховати не можете. Більш того, і не треба. Треба жити своїм життям. Там набагато простіше. Так не заплутаєшся. Так ні в чому не заплутаєшся. Дивіться, і це ж не є там якась річ, яка є там фундаментально наказуємо, що там все. Ні. Правда і ще раз правда. Тоді набагато простіше. Всім. Так, якщо референдум на окупованих територіях, то тоді Україна, який хід буде наш? Дивіться, дуже спокійно ставиться до всього цього цирку ляцького. Ну так що, ну послухайте, вони його можуть проводити майже кожного дня. Що, на що це впливає? Це взагалі ні на що не впливає, крім того, що вони нібито роблять якусь, скажімо так, річ. Ну проста річ. Скажіть, будь ласка, от давайте візьмемо територію Донецької, Луганської області. От. Давайте візьмемо. Давайте, от вони там. Давайте повернемо. Давайте, вони там збираються проводити, скажімо так, якісь речі. Паспорта якої країни є, скажімо так, от, на референдумі? Паспорта Російської Федерації? Паспорта нашої країни? Паспорта ЛНР або ДНР? По якому паспорту вони вже буде все це дійство проводити? Ну, проста річ. Ну, навіть якщо візьмемо Херсон, да? Там, де вони щось там збираються робити. Ну, от, припустимо, якщо, ЛДНР і Україна. Якщо встигнуть. Хто з чим прийде?
Ну, а що значить, хто з чим прийде? Це якраз от наявність того, це ж фундаментальне, а з чим ви приходите? Якщо ви приходите з нашим паспортом нашої країни, то ви громадянин нашої країни, от, відповідно. Тоді наша країна в цьому має приймати участь. Центральна виборча комісія, хто формує ці списки, в який спосіб це відбувається. Дивіться, це оце все, що там Російська Федерація собі має бажання от, написати, в них там крайня, наскільки я розумію, вона взагалі, скажімо так, там електронне голосування. Або ще щось вони. Дивіться, ми до цього відносимося дуже спокійно, вони можуть малювати себе все, що завгодно. Знаєте, раніше були малюнки на асфальті. От. Ну, малюйте, що дивіться, нас це не цікавить. У нас є чітке розуміння. Перше, Конституція нашої країни, які визнані наші кордони. Всі області, про які ми зараз з вами тут говоримо, вони входять в склад нашої країни. Те, що вони там тимчасово окуповані терористами, російськими, скажімо так, цими мародерами, ну, послухайте, важкі часи пройдуть. Хорошо. А я вас питаю. Ми мріємо про перемогу і припустимо Донецька і Луганська області з українським прапором. А як нам налагоджувати стосунки? Не допустимо, а так і буде. А з людьми як буде? Як нам порозумітися з ними? Ми 8 років з ними не жили. І що? Будемо... Ну, дивіться, це не нам з ними, це їм з нами. Це фундаментальна річ. Це їм з нами треба порозумітися. От, а не нам з ними. У нас є кордони. Якщо когось не влаштовують ті закони і правила, які діють на території нашої країни, ми нікого не тримаємо. Світ великий. Вони можуть поїхати в Сполучені Штати, вони в Німеччину, вони можуть поїхати, скажімо так, куди завгодно. Або в Якутію, от, або там куди, в Аркута, де їх там ще чекають. Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, не ми до них, а вони до нас. Це фундаментальна річ. Азовці, Олексій Мячеславович, болюча що тема. З ними? Це дуже болюча тема, це складне питання. Дивіться, тут наше завдання, головне, щоб вони всі лишилися живі та здорові. От те, що відбулося в Оленівці, цей жах, це, скажімо так, терористична акція, яку здійснила Російська Федерація, от, ну, це речі, які неприпустимими. От, і я хочу сказати, що от, якщо зараз подивитися, от, коли ви даєте монстру от, себе так поводити, і мова не тільки в нас, мова взагалі от, до світової спільноти, до світового суспільства. От, я дуже добре пам'ятаю, коли був Меч-17. От, коли відбувся Меч-17, коли 298 громадян, от, до речі, членів країн НАТО дуже багато там було, і ніхто не відповів. От, Путіну, от, і ніхто його тоді не поставив на місце, ми маємо зараз ці наслідки. Це дуже складне, важке питання, і тут ну, я можу сказати, що є така домовленість, що якомога менше в пресі, щоб було коментарів від офіційних осіб з цього приводу. Тому що можу сказати, що ті люди, які займаються цим питанням, у них це болить, вони займаються цим кожного дня. От, але це дуже-дуже складна річ. Запорізька атомна електростанція. Президент зустрічається вже з МАГАТЕ. Чому так принципово, щоб вони заїхали через українську територію? Тому що це наша станція, це наша територія. Ну, чого вони мають мандрувати, скажімо так, через країну-агресора, який терористи, які на сьогоднішній захопили? Мені дивно, що МАГАТЕ приїхала сьогодні. Я вважав, що вони б мали бути на наступний день. От все це МАГАТЕ мало бути на наступний день, мало бути на станції, пояснювати їм, що дивіться, це ж, ну що ви робите? Люди добрі, саме велика атомна станція в Європі. Як терористи взагалі можуть захопити ядерний об'єкт? Так це ж не тільки цю станцію, а Чорнобильську станцію візьміть. А МАГАТЕ з'являється, скажімо так, скільки прийшло вже часу? Це ж було в березні. Зараз вже вересень на носі. Зараз МАГАТЕ з'явилися. Це якраз до тих фундаментальних інституцій, які є світові, от, які мають за цим спостерігати, які, скажімо так, в нормативних документах, які мають контроль за цими речами відбуватися. Ми ж не знаємо, що там відбувалося за цей час, що там ці терористи зробили. Може, вони її там вже замінували всю. Ще кілька слів хотілося б. Я розумію, що тема глобальна, але не можу вас не спитати. От росіяни, опозиціонери проводять свій з'їзд, ви, напевне, знаєте, здається, 31 і до 2 вересня в Прибалтиці.
А Україна взагалі, хтось думає зараз про Росію майбутнього? З яким сусідом вона має бути? От який в неї має бути устрій, які в неї мають цінності? Тільки не кажіть, що вони самі про це мають подумати, тому що ну, в них не виходить думати. Значить, очевидно, хтось за них має подумати. Ні, я з вами не погоджуюсь, ніхто за них думати не має. Має відбутися дуже проста річ. Російська Федерація має позбавитись тих колоній, яка вона захопила в 19-му і 20-му році. Значить, сторіччі. Ви думаєте? І якщо ми не тільки думаємо, ми цим займаємося, тому що це для нас фундаментально важлива річ. Нам треба розуміти, що Росія – одна із небагатьох країн, яка в сучасному 21-му столітті має колонії. Тому що те, що у них там є, ці колонії, які вони свого часу захопили, вони забрали у людей мову, традиції, вони забрали в них культуру, вони їх колонізували. Там же величезна кількість – це колонії Російської Федерації. От про що йдеться мова. І коли світ буде розуміти, що це, скажімо, їх треба звільнити, щоб ці народи стали вільні, і тоді вже буде зовсім інша ситуація. Тоді, коли ми побачимо, а скільки тої Росії, я точно можу сказати, що Ічкерія – це точно не Росія, Татарстан – це точно не Росія. І у нас є дослідження там, де чітко розуміло на сьогоднішній день перелік тих територій, які до Росії не мають ніякого відношення. Більш того, і не хочуть мати. Крайні дослідження, які є, у них там вже те, що стосується цього режиму, чому вони шаленіють. Вони вже починають потихесеньку хитатися. І то хай кожен думає за свою хату, ми ж не будемо за них думати. Наше завдання зробити так, щоб бажання у росіян пхати носа до нашої країни, як того Буратина, зникло раз і назавжди. Це наша місія. Скоро буде Велика Двадцятка на Балі. Я питаю бачення таких людей. В листопаді. Державників. А як ви гадаєте, от Зеленському кажуть, треба їхати. І вже з Лондона сказали, і Байден теж вважає, що Зеленському треба туди їхати наживо. А він має подати руку Путіну чи ні при зустрічі? Скажіть, будь ласка, а що там буде робити Путін? А його президент Індонезії запросив. Дивіться, я не знаю, хто його запросив. Я взагалі вважаю, що... Організатор, в смислі. Я розумію. Дивіться, я взагалі вважаю, що такий, як Путін, взагалі не має права подорожувати світом. Людина, які руки по локоть в крові, в дитячій крові, що він там буде робити? Як йому хтось інший буде подавати оцьому, скажімо так, цій людині руку? Наш президент буде визначатися, наскільки я розумію, в залежності від того, які будуть обставини в країні, на фронті тощо. Якщо буде можливості, скажімо так, він поїде. Якщо не буде такої можливості, він поїде. Він відповідальна людина. Олексій Мячеславович, ми з вами бачилися нещодавно, і це був, напевно, єдиний день. А скажіть мені, це був єдиний, до речі, день, коли ви зняли цю форму і вдягнули костюм? Це був єдиний день. Я там мав задоволення спілкуватися зі своїм другом Ігорем Кужином. Ми з ним дуже давно товаришуємо, це мало хто знає. Знаєте, в мене є хобі, про яке мало хто знає. Ігор має до цього безпосереднє відношення, тому що це унікальна людина. Ну і взагалі, дивіться, у нас взагалі в нашій країні дуже багато людей, про яких ми мало знаємо. Але це люди, які вони є абсолютно унікальні. Ми взагалі там унікальні. А є люди, які... І коли він отримував премію Марії Примаченка. Це директор Львівського. Директор Львівського національного художнього музею, якому в 1913 році приміщення цього музею передав Шептицький. І він тоді казав, що він передає його в дар нашому народу. Нас тоді ще там не було. А в 13-му році Шептицький сказав, що він передає нашому народу. І я можу сказати, що у нас дуже багато невідкритих талантів. Марія Примашенка – це просто була космічна людина. Це людина, яка була з космосу, яка робила такі речі, які ми сором'язливі, а може щось інше. Ми не всіх відкриваємо наші таланти. Марія – це одна із таких талантів, які, якщо ми зробимо правильний промоушен в світі таких людей, це буде просто… Я дивилася на ваше обличчя під час національної легенди, і ви були абсолютно задоволені вибором кожної національної легенди, це було видно по вас. Нещодавно були підписані накази про вручення орденів.
І це так само зараз така буря в суспільстві, тому що це обговорюється. А наказами про оці вручення, ви задоволені так само кожним? В мене є своя думка по багатьох речам. Я просто той вечір, знаєте, він був просто таким, так сталося, що я вперше тоді одяг вишиванку, тому що там був прописаний такий дрес-код, і я дійсно віддихнув, відпочив в той день. І особливо, коли, якщо ви пам'ятаєте, було закінчення, якою піснею закінчували хлопці. Піснями чи словами? І пісня, і слова там були. Важливі, вони були перфектними. Це була пісня, яка була написана у Львівській Лента області. «Лента за лентою». В Жидачеві, в 50-х роках. Це була пісня «Вийких УПА». Угу. І, знаєте, це було так приємно. Ви з'їхали з запитання про нагороди президентом деяких діячів. Президенту дають подання, відповідний спосіб. Маємо, що маємо, казав попередній президент. Дивіться, давайте більш спокійно до цього відноситись. Я точно знаю, що світ так влаштований, що кожен своє отримає по заслугах. А на національній легенді дуже класно, організатори розсадили, тому що волонтери, військові, вони сиділи в центральній частині і попереду, а уряд, політики так заткували. Я звернула на це увагу і подумала, а в нас довго буде отака от, правильне розуміння речей, хто на першому плані стоїть, народ, і хто, я перепрошую, на другому плані, хто допоміжний для цих людей. Чи довго ми збережемо таку єдність, Олексій Мячеславович? Тому що ми з вами зустрічаємося якраз в дні, коли згадують Іловайськ. Чи нам вистачить сили, мудрості і сміливості відповісти на от такі подібні запитання, як то Іловайськ? А під час цієї війни ще буде таких багато запитань. Чи залишимося ми таким класним народом, як ми є зараз? Якщо ми це не зробимо, тоді ми втратимо той історичний шанс, який нам дав зараз Господь. Нам треба їм обов'язково скористуватися. У нас є певні проблеми. Ми до минулого не завжди відносимося з повагою. Більш того, я вважаю, що для тих людей, які жили на цій території, які тут будували, які тут народжували дітей, з них треба відноситися з великою повагою. Мова зараз йде про ті речі, які я ніколи б не казав, але зараз я хочу сказати, наше відношення до тих людей, які вже відійшли в інший світ, має бути зовсім інше. Ми маємо їх шанувати. Ті, які загинули за нашу країну, які все життя попрацювали на нашу країну, їх дуже багато. Ми їх маємо всіх пам'ятати і всіх маємо шанувати. Ми цього, на жаль, не завжди робимо. І це є одна із таких фундаментальних речей. Я можу сказати, я в листопаді 94-го року, в листопаді, а може трошечки раніше, може це був жовтень 94-го року, зараз, може, не згадаю, я попав на Арлінгтонське кладовище Сполучених Штатів, і там був день шанування воїнів, які загинули за незалежність Сполучених Штатів. Я зараз це хожу, а в мене мурахи по тілу йдуть, скажімо так, дивіться, коли ми будемо так відноситися, як американці відносяться до своїх воїнів, у нас буде зовсім інша країна. Да, у нас буде велике кладовище, більше за Арлінгтонське. Воно вже є. Я в Житомирі була. Там є кладовище 95-ї бригади аеромобільної. Це наша ціна за нашу свободу. І, на жаль, війна, саме явище війна, це майже кожного дня, це люди, які гинуть. Гинуть за країну, за незалежність, за нас з вами. За те, щоб головне, щоб ми до них відносились з великою шаною. Щоб ми це пам'ятали, і щоб ми це ні в якому разі, скажімо так, не споплюжили. Це наша спільна відповідальність.
Вот. Сьогодні зустрічалася зі студентами Маріупольського університету. Я спитала, як ви гадаєте, чим закінчиться ця вся трагічна історія? І вони так, знаєте, аж... Впевнено. Так. Да. Вони були однозначні, причому вони дуже хочуть повернутися в Маріуполь. Всі хочуть назад додому. Додому. Всі хочуть додому, тому що дивіться, там, де ти народився, там, де прийшло твоє дитинство, це, ну, знаєте, це такі, це коріння, це перше, от коли росте. А коли ви повернетеся на Луганщину, ви куди приїдете? Куди ви підійдете? Я давав цю відповідь на це питання. Я обов'язково відразу поїду на центр для того, щоб привідати тих людей, які для мене є. У моєму житті були для мене дорогі, які є, були моїми друзями. Лежить. Так, багато. Так. Багато. Да. Це перше, що треба нам робити. От я коли кажу про шану, нам треба розуміти, що нам треба шанувати ці речі. От. Не а хочу це закінчувати дивитися. На такій ноті. Це обов'язково станеться. Я більш ніж впевнений. Ви як дідусь пам'ятаєте, який місяць наймолодшому? Який місяць наймолодшому? Угу. Так. Да. Сашко народився вже за кордоном під час війни. От. Йому зараз 4 місяці. Йому зараз 4 місяці? 4 місяці, так. Да. Хорошо, добре. Все нормально? Перший зуб? Дивіться, вони для мене всі рідні. Це те, що мені не вистачає за ці півроку, це спілкування з онуками. Тому що вони дають дуже багато такої енергії, вони дають такі... Натхнення, вони, ну, це взагалі, от я кажу, коли ви хтось буде дочекатися онуків, будете розуміти, що таке щастя. Ну, ви так чи інакше якось так сталося, що у вас такий, знаєте, імідж старшого по кімнаті. От, але на дідуся ви, звичайно, мало схожі. Ну, припиняйте. Але старший по кімнаті, так. Мене через тиждень 60 років. Так. Я саме таки, да, літня людина. Я привітаю вас день в день, не буду наперед. Дякую. Спасибі вам за це інтерв'ю. Дякую вам дуже.